Після минулих обстрілів української портової інфраструктури, після того, як Росія навмисно почала атакувати об'єкти, які до цього були захищені Стамбульською зернової угодою, журналісти тут, у Вашингтоні, якраз і чекали понеділка перших брифінгів у Білому домі, у Державному департаменті, для того, щоб почути і оцінки американської адміністрації, ну і відповідь на головне питання. Ну, а що далі? Вважають у Білому домі, що Стамбульську зернову угоду ще можна зберегти, або, в принципі, шукатимуть інші шляхи. Погодьтеся, питання дуже важливо, і його детально прокоментували у Білому домі. Окрім майбутнього цієї угоди, а про це теж говорили, американська адміністрація схвильована і наслідками обстрілів Одеси, і планами Москви атакувати цивільні судна. Так про це сказала речниця адміністрації Карін Жан-П'єр. Давайте послухаємо. Ми бачимо, що Росія продовжує бомбардування портового міста Одеси, використовуючи ракети і дрони, вбиває і завдає поранень цивільним українцям, руйнує церкви і житлові будинки, зокрема об'єкти, які входять до всесвітнього списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Вони зруйнували портову структуру і десятки тисяч тонн зерна, які могло б накормити людей по всьому світу, які голодають. Те, що Росія робить в Одесі, жахливо, і ми схвильовані, що російські військові можуть розширити список цілей, окрім українських зернових об'єктів, почати атакувати ще й цивільні судна у Чорному морі. Тут важливо розуміти, якого рівня достовірності ця інформація. І тут маю сказати, що протягом цієї війни американська адміністрація обрала досить нову незвичну тактику. Коли будь-яка розвідувальна інформація, яка стосується нових планів Росії, її доповідають керівництво держави, і потім, буквально наступного дня, розсекречують, і про це публічно з трибуни кажуть речники Державного департаменту чи Білого дому. І робиться це для того, щоб показати Москві, що про її плани відомо. Ну, найгучніший подібний випадок був, коли розвідка доповіла, що Росія збирається використовувати хімічну зброю для того, щоб атакувати захисників Азовсталі. І буквально наступного дня про це говорили публічно, про це говорили з трибуни, про це говорили речники державних установ. І тут у Сполучених Штатах вважають, що саме завдяки цьому розголосу, саме завдяки цій публічності і вдалося уникнути катастрофи, вдалося уникнути використання Москвою хімічної зброї, бо коли про це попередили, вже не прикритися. Ну і саме зараз, саме так може статися із кораблями. Саме такі плани є у Росії щодо атаки цивільних суден, стверджують у Білому домі, стверджують і попереджають. Давайте послухаємо, пряма мова. Це те, про що ми попереджаємо. Ми віримо, що Росія може атакувати цивільні судна, а потім звинуватити в цих атаках Україну в рамках кампанії з дезінформації. І ми дуже пильно за цим слідкуємо. Росія вже заявляла, що вони вважатимуть всі теплоходи, які прямують до українських портів у Чорному морі, потенційними військовими цілями, навіть знаючи, що вони просто намагаються прийняти на борт зерно і продовольство, щоб нагодувати людей по всьому світу. При цьому важливо розуміти, що американська адміністрація вважає збереження Стамбульської зернової угоди важливим і, в принципі, сподівається на те, що її ще можна зберегти. Я говорив із американськими високопосадовцями, які опікуються цими питаннями в адміністрації, в Державному департаменті, і почув, що так, окрім цього плану А, збереження угоди дійсно і є, і вже реалізується план Б. Це план щодо перевезення українського зерна і залізницею, і здебільшого вантажівками. Але тим не менше, станом на зараз цей морський шлях поки нічим замінити, і саме тому Білий Дім сподівається і каже про це публічно, що все ж таки залишаються ще хоча б невеликі шанси, але на збереження цієї угоди. Будь ласка, пряма мова. Дії Кремля, включно із припиненням участі Росії у Чорноморській морській ініціативі, вже викликали серйозну нестабільність із цінами на продовольство, що вдарить по найбільш бідним регіонам світу. Ми вимагаємо від Росії зупинити удари по продовольчим запасам і терміново повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Знову ж таки, рішенням, найбільш сприятливим сценарієм якраз і вважають морські перевезення, якраз вважають повернення до Стамбульської угоди.
Ну а як Росію змусити до цього повернутися? Варіанти пропонують насправді різні, від перемовин до такого досить екзотичного варіанту, який запропонував зараз адмірал Ставрідіс, і це досить серйозно обговорюється тут у Вашингтоні, коли він пропонує запровадити навіть військові конвої для цивільних суден, які перевозитимуть українське зерно. Втім, це зараз відкрите питання, як зберегти цю угоду, чи можна її зберегти. Ну, а на цьому етапі найголовніше, щоб зупинилися ті безглузді обстріли. Обстріли і Одеси, і Одеської області, і іншої портової інфраструктури. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».